Вісло-Одерська операція по всій лінії фронту від Балтійського моря до Карпат почалася 12 січня 45-го. Німецьку оборону тримали 9 армій Вермахту. Визволяючи Польщу, війська 1-го Українського фронту пройшли з боями більше 200 кілометрів. Чимало поляків допомагали червоноармійцям, чим могли. Ремонтували дороги та мости. Шукали по лісах німецьких солдатів. Наші війська на головних ділянках прориву розмістили до 300 гармат на кожному кілометрі. А що таке плацдарм? Ви в курсі діла? Оце є річка, зайняли определені, ну, ширина ето, примірно кілометра 3-4, а глибина кілометр. І на цьому ми простояли там з місяця 3 чи скільки. Очень скоплені ці були війська там, куди б не бросив снаряд, куди що, то там завжди жертви, тому що. А відступати ні в коїм випадку, а його потім реку попробують, Нарев река назвав. Стояли в обороні цілий місяць. Не було того дня, щоб у нас не крали язика, крали солдатів наших. Ми не в вигідному тактичному положенні знаходилися, вот так, на колокольнях були, понимаете. Эти стояли пулеметы «Фаусты», пулеметную точку, забросали гранатами. Таким образом дали возможность это первому взводу, второму взводу, так и третьему взводам подойти и выбить, понимаете. А потом еще бои шли и ночью. Подорвали эшелоны танкистов и наших. Все танки в эшелоне танкистов были заряжены. Я не знаю, кто из них остался, а кто в лесу остался навека. Бомбежки не было. На нашем участке 751-го полка не было. А дивизии там еще был 62-й, вот, то там это бомбили. А на нашем участке были пулеметная и артиллерийская, понимаете, стрельба. В одной Польше, представляете, 600 тысяч погибло. В одном Граузензе, кладбище есть, 10 тысяч похоронили наших.